Друзі мої, вітання. Вийшов я щойно з віарахіс прополоть, а тут на те пішов дощик. Ну, дощик невідомо звідки ля, бо хмаринки як такої немає, а звідки ля сприлетіла. Ну, то й добре. Зійшов арахіс, я думав, що не зійде. Зійшов і мій, той, що я купував, так що все чудово. А це така культурка. Сходи в нього такі, як конюшина, люцерна, щось таке середнє. І прополювати. Прополювати буду ось такою бороною. Ось такою. Тобто це грабельки. Колись я ними працював по картоплі. Міжряддя в мене вони були на 50 і на 40 в довжину. Відповідно, вичищав бур'ян, було все нормально. Ну, а зараз прийшов час спробувати це все на арахісі, так як культура з'явилася, скажімо, другий рік у мене на городі, відповідно, це все треба буде опрацювати. Звичайно, вже пізно, але так вийшло, що посіяв я його, трішки похолодало, пройшов невеличкий дощ і рядки, які я придавлював кутком, ну, скажімо так, зникли. Побоявся я усліпу його пропалювати. Відповідно, зараз бур'ян вже має ось такі рослинки, листочками, з усім. Можливо, буде і погано оброблятися, але це вже краще, ніж нічого не робити. Так що поїхали. А це у нас рослинка, і дана наша, чи не він, можливо, це і теж, мабуть, скорше за все. Ну, з боку було, вже довбатися не буде, чи де воно там, чи бубина там, чи не там. Значить, що виходить? Міжряддя. Якщо в порівнянні взяти оці три рядочки і ось оцей. І все, звичайно, воно виривається, тому що бур'ян уже здоровий. А так досить таки непогано. І хочу сказати, що або ще сходи арахіс, або, мабуть, повипадало місцями багато. Бо я дивлюсь, там по 2-3 метри не вилазив. Довантажив я щось, так думаю, що більше, ніж треба. Тому що попередній рядочок, що йшов, так земля бульдозерила попереду. Ну а тут я дивлюсь нормально. Ну тут полазив у нас крот.
зараз піднята земля. А чи порядку, чи ні. Ну, начебто ні, між рядками. Ну, велику кількість вигрібає. Оце все, навіть велике таке попадається. Ну і, звичайно, залишається. Якщо глянуть вздовж рядочки, то, ну, ось для порівняння. А це міжряддя, яке я пройшов, на 3 сантиметри розрихлилося. Так, місцями де-не-де позалишалось. І це по рядочку іде. Дуже багато щириця. Так що користі таких грабелюк багато. Я ще це помітив, коли обробляв картоплю вручну. Оце вони ж такі двохрядні пальчики. Перетинаються в шахматному порядку. Так що оце ось таке. Вже виганяє колосок ячмінь. Начебто стоїть нормальний. Поїхали.
що арахіс зійшов досить таки непогано, як на мене. Чи довсходять ті, яких немає, бо бувають пропуски. Вон, наприклад, немає. Там теж. Чи не зійдуть, не знаю. На цьому все. Дуже дякую за перегляди. Я допрориваю, дограблю вже до кінця, бачите. Вам дуже дякую за перегляди. Відзначаємо корисне відео. Можемо і коментар написати. На все добре, бувайте здорові, до нових бачень. До речі, у рядку, якщо легенькими. Пала десь зверху, не загреблась. Зараз ми її вниз туди пристроїмо. Так. Ну, власне кажучи, по рядку я пройшов і досить таки нормально. Сама культура, так як вона прикидається землею. І, мабуть, вже стійка до механічних пошкоджень. Так що я думаю, що бороною можна було суцільною проїхатися і не боятися, що будуть. А якщо заховатися, в мене воно сантиметрів на 5 була покладена бубина. А якщо б нижче, то верхній шар можна було днів через 5 пройтись і було б чисте поле. Вчимось. На цьому точно все.